Зараз ми знаходимося поблизу готелю «Київ», де мешкає народний депутат Ігор Лапін. Скажу вам по секрету, ми вже встигли напроситися до нього у гості. Ну, а в цьому готелі багато мандатів з вами по сусідству? Тож не всі знімають, не знаю. Я, чесно кажучи, я знаю, що це побачити Юру Тимошенко, Мішу Бондаря бачу. Ну, то хлопці тих, кого з Київського клубу, всі мені наверх. Ви не хочете з нами, ні? Музіати бачу. Ну, тих, кого знаю, то так. А так, що, прийшов? Він теж цього не так. Приїхав ввечері, вийшов з Верховної Ради, кинув, вийшов, пішов, поїхав десь. Все, рано встав, попав. Все, що. Ну тут все добре, я жив раніше на 11-му чи то на 12-му, і потім мені вже дали цей лучіший. Ух ти. Ух ти. Так, стоять. Це карточка? Ні, тут карточка просто розмагнічується. Треба, буває така процедура, що треба піти і щось такого не було. О, це робоча. Заходіть. Так, одна кімнатка. Все. Більш тут нічого такого немає. Так, да, досить простенько. Ну, як ви думаєте? То що я кажу, це нормально, тут там пластикові вікна там. А в тому номері, що я був, то там трошки він більш такий бідненький був, скотчем заклеєні вікна були. Ну, це було як тільки це зимою. А потім якось там вони цей поверх повністю віддавали під якийсь комітет чи що, я сказав, що будемо переселяти. І мені так повезло більше. Тут дають таку бумагу, о, дивіться, бачите, от вже принесли. За надані послуги. От я зараз беру. За такий-то період, там, від 15 квітня, от я маю порозписуватись, от зараз я розписуюся, і все. От, раз. Скільки коштує такий номер? А, от тут розписано. Ну, дивіться, це виходить, от беремо з 30 квітня до 30.04, почекай, до... Коротше, виходить 14 тисяч десь вроді, що я ж їх не бачу, тих грошей. Ну, то приходять, там, вони приносять якось періодами такими, там, то за 15 днів принесуть, то потім за місяць принесуть, ну, періодами. 14 тисяч, то за скільки? 14, то десь 400 гривень в сутки, 500 гривень в сутки виходить. Просипаєшся, зразу дивишся, якого ти роду племені. Ну так, щоб не забуватися, звідки і завдяки кому сюди зайшов. 40-й Філіпчук з Луцького. Ну це наша, як то кажуть, як сьогодні сказав генеральний прокурор, це наша банда. І це мене тут фактично, от, якщо так брати, то є, там, комітети, період роботи в комітеті. От слідчий тиждень – це як робота в комітетах. Тобто фактично я маю бути в Києві. Да? Тобто там, якщо засідання, там, наприклад, я дивлюсь, там, якщо там засідання в комітеті, суботу-неділю нема, ну, я всі поїхав додому. Звичайно, що мене тут два дні нема. Тиждень роботи з виборцями, я там поїхав на війну, ну, не то, що мене нема. А так, то ну, фактично три тижні з місяця я тут. А ну, то якщо буду далі депутатам робити зарплату, зараз зарплата 4700, може знаєте, сказали 17, хтось там писали, так піарили. Ні, так це ж, ну, фейк. Просто. Ну, це просто фейк, але зато як обсуждали дружно, депутати, негодяї. Ну, якщо зроблять не 4700, а 170 гривень, ну, то може тоді придеться лягати під олігарха або щось думати інші моменти. Нарушувати закон, заробляти гроші. Ну, депутат ж не має права порушити закон, правильно? А якщо він буде десь підпрацьовувати, щоб прокурнутися і сім'ю, і себе. Значить, вже порушений закон, так? Що ще вам показати? А, от що ви читаєте? А, то я так це читаю. Ваше, да? Да, це моє. Подарунок, то, чи це такий ні, вибір ваш? Це я взяв. Я багато що з такого похожого читаю. От, але взагалі мені подобається все, що пов'язане з фондовими ринками на сьогоднішній день. Я цим захоплююся, колись вчився навіть цьому. Тренуюся, вивчаю біржі. Тобто мені це більш подобається, якщо так брати, ну, по великому рахунку. От. А так буває, щось таке знайдете, може так полистати щось там. Перше речення з кожного абзацу. Бо ви знаєте, я вам скажу, дивіться, це я прийшов, це просто там залишив. Так приходиш, тут є що читати, тут є що читати, тут є що читати, да? Тут є що почитати. Тут вже до книжок це так, знаєш, буває так, щось там глянув, щось. Якесь одне розумне речення прочитав, о! Щось таке для себе. А це чим ви їздите? А? Читайте трамвай, тролейбус. Тож ви знаєте, хто ж голосував за зниження зарплати депутатів? Якраз ті, в кого є бізнеси, мільйони і так далі. Бо вони, я б взагалі з ними брав би платний вхід на роботу. Маю розкладушку. Ну то що, а де маю? Що маю сходити? А що мені шкода чи що? Ні, ну при чому? Ну хтось тут, а хтось тут, а ну то є, попросив внизу розкладушку. То що тут проблема чи що? Ну це ж не проблема, що мені шкода чи що. Та раді мого, мужики розберуться. Ну то які є, ну там сейф є, можна гроші положити, якщо є. Ну там грошей нема. Дай гляну, можу забути. Тут у вас камуфляжі на підміну, да, різні? Ні, ну це тільки ця от. Ну, рубашка інша. Бачиш, нема нічого, грошей не лежить, мільйонів.
мільйони не лежать. Цей пустий. Харчуєтесь, до речі, де? В комітетах саме дешевше, це в комітетах. І все, а так, ну в основному що, дивіться, я приходжу фактично, зараз я прийшов, біжу на комітети, потім ефір, десь буду в годині 10. Дивився, який вигляд, дійсно. Бач, на роботу недалеко. Крутиться. Ну, точка обстрілу хороша на всякий случай. Єдиний тут плюс такий великий, що ну, до роботи от, вийшов зразу. Там. Не треба виходити, виїжджати, як люди добираються, там пробки і так далі. А комітет де? А комітети мої знаходяться в тому зданні. От. Тут там оте високе. Скляне. Дякую вам за екскурсію. Це було дуже приємно. На здоров'я. Все, давай. До побачення.